Серед жертв катастрофи літака Airbus у французьких Альпах співак Дюссельдорфської опери, українець за походженням Олег Брижак. Він народився у 1960 році в Казахстані, в Гулазі. Батько Олега опинився там після повернення з Німеччини, куди його у 15 років під час війни вивезли на примусові роботи. Олег Брижак закінчив музичне училище в Караганді і консерваторію в Алматы. З 86 по 91 рік виступав в оперних театрах Львова, Челябінська і Санкт-Петербурга. У 96-му став солістом опери в Дюссельдорфі. Там підтвердили загибель співака. Нагадаємо, вчора розбився літак німецької авіакомпанії German Wings, що прямував із Барселони до Дюссельдорф. За останніми даними, загинуло 150 людей. Серед пасажирів були громадяни Німеччини, Іспанії та Туреччини.